Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв після послання президента Путіна федеральним зборам оголосив про відставку уряду. Про це повідомляють російські ЗМІ. За словами Медведєва, зміни до Конституції, раніше анонсовані президентом Росії, внесуть суттєві зміни в баланс влади. Цитую: «У цьому контексті очевидно, що ми, як уряд Російської Федерації, повинні надати президенту можливість ухвалювати необхідні рішення, і в цих умовах я вважаю правильним, щоб уряд подав у відставку». Кінець цитати. Вже відомо, що Дмитро Медведєв займе іншу посаду заступника голови Ради національної безпеки. Її Путін запровадить спеціально для колишнього прем'єра. Дмитро Медведєв очолював уряд Російської Федерації з 2012 року. От якраз ми про дві різні моделі. Там 20 років одна та сама людина, Путін, яка для третини, а може навіть і більше, як третини росіян, вважається як намісником Бога на землі. Вони при ньому народилися, виросли, вивчилися і пішли працювати на роботу. Яким чином російська модель може бути адаптована до української, коли ми побачимо, що у нас кожен президент все гірший попереднього, і ми дійшли до того, що у нас скоро будуть серйозні проблеми, що ми самі будемо просити біженців з Ірану, з Іраку, з Афганістану, з Сирії, щоб вони, бодай, по наших селах опустілих, знелюднених поселялися, бо тому що треба комусь хоча б буде мінімально буріни прибирати. Ну, села пустеют, к сожалению, не только у нас и не только в России. Это демографическая яма, характерная для Европы. Тут понятно все. По поводу сроков правления Путина. Обратите внимание Назарбаева, обратите внимание Лукашенко. По моему такому наблюдению, постсоветская модель, она не может быть встроена в современную капиталистическую без какой-то стадии, ну, определенной диктатуры. Вот это много... Стоп. Шведская модель, она что, капиталистическая, социалистичная? Норвежская модель? Она не постсоветская, извините. Ага, вы такие выделяете социализм по-постсоветски. Ну, мы ж... Была же историческая общность людей, советский народ. Вот этот советский народ, вот его менталитет, как бы мы ни пытались от этого... А не же менталитет россиянина, який 20 лет под Путиным, и украинца, який под 5 президентами, відрізняється менталитет? Так вот об этом же речь идет. Потому что, смотрите, что произошло. Ельцин, да? Приходит Ельцин и говорит: берите сколько угодно суверенитета, берите. Собирается там вот этот вот собачий хор. И они начинают разрывать Россию. Ну, то же самое, что делалось у нас. Только там в определенный момент пришел Путин, в Белоруссии пришел Лукашенко, а Назарбаев просто никуда не уходил. Мне нагадали, казали про собачу свору, я нагадав, что собаче сердце, ну, Михайла Булгакова, так? Михайла Афанасьевича Булгакова, бо я дуже поважаю как раз и цей роман, и фильм такий талановитий Бортка. Мне кажется, что как раз он показывает, что оце жлобство внутрішнє в людей, воно чи в українців, чи в росіян, чи в білорусів, чи в казахів не відрізняється. Іде питання воля однієї людини, як може змінити цілу країну. Ми можемо це припустити? Я не є фанатом Путіна, але при тому всьому я розумію, я можу спробувати зрозуміти росіян, які є фанатами його. Смотрите, я хвильку, якщо можна, щоб було вашому візаві зараз дам слово, а потім, щоб була дискусія. Будь ласка. Я вам скажу так. Дійсно, українці та росіяни зараз дуже різні. І вони стали різними після того, як почалась війна на сході України. Ви дійсно вважаєте? На жаль, це так. У нас дійсно з'явилась прірва. І якщо казати зараз про братські народи, про братні народи, можемо казати про те, що білоруський народ для нас є більш братнім, аніж російський народ. Ну, на жаль, так вже сталося через ті події, у тому числі і на сході України. Я би додав, що це ваше. Це, вибачте, я не можу тут висловити чиюсь іншу думку. Я висловлюю свою думку, ну, яка прикріплена моїми... До цієї дискусії додам, що Путін вже виставив свою кандидатуру. Це керівник податкової їхньої служби, здається, да. Не Мішутін. Ну, одним словом, да. Мішустін, перепрошую. Да, запропонував. Тобто це була заготовка? Це ж не було? Це був не експронт? На пост... прем'єра. Але це вторинні речі. Ми кажемо про первинні речі. Ми кажемо про зміни Конституції. Ми говоримо про суттєву конституційну реформу Російської Федерації. Так українські президенти взагалі і Верховна Рада плювали на Конституцію. З приводу того вашого першого питання, що може нам необхідний один такий якийсь цар. В нас були царі, в нас кожен президент України намагався себе зробити царем. Але до чого це призводило? До того, що ми щоразу обманювались. Ми приводили месію, пам'ятаєте, Віктора Андрійовича Ющенка.
Великий був месія українського народу. Роздратував українців, втратив рейтинг і, зрештою, пішов у небуття з менш ніж 5% підтримки особистої. Зараз Володимир Зеленський абсолютно тотожно діє, як і робив Віктор Андрійович Ющенко. Між цими двома політиками можна між цими двома президентами можна поставити сьогодні знак рівності. Але Україні необхідна європейська парламентська модель управління державою. Тоді, коли в нас влада не сконцентрована в одних руках, бо надто велика перспектива просто бути обманутими. І якщо ми подивимось на рейтинг 30 найбільш розвинутих економічно країн, ми побачимо, що серед них 26 – це парламентські республіки, а не президентські республіки. Але Україна має бути соціальною. А я на минулій дискусії з пана Сергія пам'ятаю його слова, коли він казав, що в час таких великих змін найкраще все ж таки, щоб це були зміни одноособові, а не узгоджувати щось з парламентом, який ми бачимо по тих всіх, які замовляють проституток, без тобою, перепрошую, повій. Вони трохи той парламент щось теж. Ну, давайте так. От якщо б ми ж вже можемо якийсь робити вивод із того, що 30 років відбувалося. Если бы мы видели, что парламент когда-то работал как слаженная машина, которая что-то вела вперед, мы бы говорили о том, что да, действительно, ребят, какие нафиг президенты, давайте парламент. Но я просто, ну, так случилось недавно, там пересматривал то, что писалось там в 2009 году, в этом то, что я писал. И вот фраза, я ее могу подписаться под ней сейчас. Парламент перестал работать как единый механизм, выполняющий одну работу. Это куча механизмов, которые работают каждый под себя. Сегодня один механизм получился самый большой. Он работает так, что остальных практически нет. Но это монобольшинство. Но теперь нам надо только понять одно. Мы уже поняли, что власть можно поменять без сожженных шин, без вот этого вот всего. Можно прийти на участок и поменять. Единственное, что теперь в эволюции сознания надо понять, что мы имеем право ее менять так часто, как это нужно нам. И то, что там легисты записали в законе и говорят, как же, нет же такого закона. Закон – это мы. Закон – это мы. Ой, пане Сергію, я зараз, в мене так щемить серце, коли пригадаю, бодай, оті останні три закони, які зараз мали би розглядати на порядку денному, це про рабовласництво, ну, типу, новий трудовий кодекс, закон, наприклад, про цензуру, який мені Володимир Бородянський, ну, і закон про те, що земля може бути товаром. Ви розумієте, що це вже після того, як прийметься закони, країна буде зовсім геть інакша, і ми не будемо говорити, чи там парламентські треба, чи президентські, а народ може взятися за вило. Я постукаю по дерев'яну. Я тому і сказав Сергію, коли він сказав, що це от качання маятника, я говорю, второго качання може не оказатися. Може не оказатися. І, кстати, коли... Я извиняюсь. Нет предохранителя. Есть предохранитель. Скажите, какой? Парламентская республика. Это предохранитель. Ну перестаньте вы жить в какой-то книжной среде. Мы живем в Украине. Я точно не из тех, кто живет в книжной среде. Мы живем в Украине. Здесь положили на все законы, на все правила приличий, на любые. Трансляция заседания Верховной Рады должна идти уже со значком 18+, как содержащая сцены насилия и жестокости. Сидит несчастная эта оппозиция, или как она там себя называет, и говорит, ну что, правки есть? Есть. Какие? А, ну да. Комитет не поддержал. Все, 120, пошли дальше. А зачем тогда их вообще выслушать? Это процедура. Процедуру необходимо выполнять. Если... Кто сказал? Закон это сказал. Так мы по этой процедуре живем все время хуже, хуже, хуже и хуже. До речі, дійсно, все по закону ході. При тому, можу нагадати, історично так сказав, Ісуса теж по закону розп'яли. Совершенно верно.